Ей, давай! Вблизи! Нормально, а зараз там покажу. В кущі його, блин. А ніхто не бачив, блядь, на інтернеті, блядь, чудак такий їздив на камері, але він цим, блядь, по трасі. По трасі? Так! 80 з хіром, може, і більше волив, блядь. Ясно. Та чудак от коли вилітав на встречну, блядь, ледве, блядь, минався всякими, блядь, джипами. Блядь, а там асфальт, блядь. Ні, не думаю, що він по асфальту буде їхати. Вона ж по асфальту, блядь, швидко протреться. Ну, зараз тільки фух і насрав, блядь. Блядь, ти прикинь, яка це... А як впасти, блядь? Я... Ні, ну тут можна впасти, але там, там що я дивився, чудак, як на встречну битку викинув, то все. І зараз, блядь, в ту п'ятерку. В тазик! Не хоче, блядь. Я би, блядь,